Витягли з того світу. Лікарям Дніпропетровської лікарні імені Мечникова вдалося врятувати бійця, в якого влучив снайпер. Куля пройшла крізь голову на виліт. Про тих, хто щодня виборює у війни людське життя, наш наступний матеріал. Тобі важко зводити, так? Та ну. Нормально, так? Можна розмовляти. Владислав уже тиждень у реанімації. Біля Красногорівки снайпер поцілив армійцю в голову. Шансів вижити було мало, але нейрохірурги лікарні імені Мечникова у Дніпрі зробили неймовірне. Владислав поступив в комі прямо в прийомне відділення, і врачі-реаніматологи з самого початку почали встановлювати життєві функції. Потім операція, вдалення всіх відломків черепа. Потім удалення мозку, який буде повріжджений. І зрештою Владислав прийшов до тями. Він один із 3000 бійців, яких врятували у цих стінах. Лікарню Мечникова називають головним форпостом прифронтової медицини в Україні. Ну, коли почалася війна, за весь цей час війни, лікарня, колектив лікарні Мечникова, і це він підставив Міністерству оборони таке потужне плече, яке, в принципі, врятувало і, можливо, в багатьох випадках може і змінило хід війни. Хлопці, які потрапляють до реанімації, балансують на межі життя і смерті. Кожен десятий із кульовим пораненням. Всі інші із осколками від гранатометів і мін. Снаряди розривають тіла. Інколи медикам доводиться складати череп, наче пазл, або вживлювати титанові пластини. А рештки боєприпасів дістають за допомогою хірургічного мікроскопа. Вдавалося видаляти кісткові уламки, які були розташовані в самому центрі мозку. І там були розташовані і металеві уламки, це був поранений з Одеси, як я зараз пам'ятаю, але завдяки цьому мікроскопу, який дає збільшення в 12-14 разів, ми можемо працювати на глибині 6-8 сантиметрів, і нам вдалося забрати цей уламок, і поранених від нас виписався і пішов своїми ногами. Цілодобово приймати вояків готові й тут, хоч і далі від фронту, в головному військовому госпіталі у Києві. Саме сюди привозять найтяжчих поранених. Торік тут поставили на ноги 1500 бійців, із них більше 100. Взагалі не мали шансів вижити. Це в основному снайперські поранення і, скажімо так, дії диверсіонно-розвідувальних груп. І внаслідок цього мінно-вибухових поранень, відриви нижніх кінцівок. Тут теж бійців рятують за допомогою високотехнологічного обладнання. Приміром, ось цей ендовідохірургічний комплекс, який дозволяє виконувати операції без розрізів, а через проколи. 7 років війни змінили багато, і нашим звичайним лікарям довелося вивчати ази військової хірургії. І воювати за людське життя медикам доводилося і на полі бою, і в операційних. І ми віримо, що совместними зусиллями спасемо ще не одну чоловічу життя бійців. Даніїл Снісар, Олена Мандалюк, Іван Біленко, Олексій Шматов. Подробиці телеканал «Інтер».